Майстер-клас від павучків. Черкаські волонтери навчали усіх охочих плести маскувальні сітки прямісінько у середмісті. Для цього на Європейській площі встановили намет із матеріалами для плетіння. Долучитися до акції та допомогти плести маскувальні сітки для бійців АТО мали змогу усі небайдужі містяни. Волонтери кажуть, такими акціями хочуть привернути увагу людей до волонтерського руху. А щоб справа була не тільки корисна, а й смачна, усіх, хто долучився до акції, пригощали печивом та чаєм. Приїхали до сестри, прийшли прогулятися по Черкасах, побачили жінок за цією працею, вирішили їм допомогти. І допомогти також нашим бійцям. Це така перша пробна акція, просто вийти в люди, тому що зараз все плететься десь в підвалах, в якихось приміщеннях, де це можливо. У волонтерів не так багато грошей, щоб наймати великі площі. От саме тим ми хотіли б увагу людей залучити до цього всього.